Це перший урок Ірини Савчук в 10 класі після отримання почесного звання «Заслужений вчитель України». Цьогоріч у Верховній Раді його вручав президент України Володимир Зеленський. Ірина Григорівна була єдиною представницею з Донеччини. Такий прецедент, коли запросили на нагородження, був вперше. До цього жодного із нагороджених не запрошували до Верховної Ради. Ось. А трапилося це з нагоди 30-ї річниці всеукраїнського референдуму. Ірина Григорівна розповідає, що народилася в родині вчителів. Її старша донька теж вчителька. До Краматорська вона переїхала з Західної України, коли їй було 13 років. Першу педагогічну освіту здобула в Донецькій області. Призначення учителя – це любити дітей, любити свій предмет і, як казав Василь Сухомлинський, своє серце віддавати дітям. А також, як і говорив Сковорода, що людина має трудитися в природженому ділі, тобто займатися своєю справою. Я намагаюся, весь час намагалася це робити, любити дітей, любити свою справу. І вважаю, що кожен учитель має те, що він вміє, дати дітям. Серед учнів Ірини Григорівни є ті, хто склав ЗНО на найвищий бал. Діти розповідають, що звертаються за допомогою до вчительки навіть після уроків. Вдома вона так само вимоглива, але дуже любляча, вона завжди поважає думку і завжди навчає всьому найкращому. Учні для неї – це не просто робота, а це, можна сказати, родина. В неї незліченна просто кількість переможців олімпіад, конкурсів. Це, мабуть, найрезультативніші вчителі не тільки в нашій гімназії, я думаю, що і в місті. На досягнутому вчителька зупинятися не планує і вже готує учнів до нових перемог у міжнародних конкурсах. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.